Вітаю вас з різдвяними святами. І коли ми читаємо нашу Євангелію, то там написано: «І по вірі вашій віддасться вам». І коли ми сьогодні дивимося на все те, що має дати Бог нам, то ми не просто просимо Його, а і прохання через Бога нашим дітям. Що є найважливіше для цього часу і для цього страшного світу? Через то українська нація матиме благословення достатком, здоров'ям, єдністю. Щоб минали вас клопоти, і ви жили без турботи, щоб сонце вам так гріло, щоб не мерзли і не пріли. В моїх устах от Бога пісня, любов до нього я несу. Дай вам Боже здоров'я, люди добрі. Приніс я вам на свято злато, щоб увесь рік ми жили багато. Вінчую вас з цим новим роком, щоб ви в щасті і здоров'ї цей рік провели та другого дочекались від століт до століт, поки Господь Бог призначить вік. Небо і земля.